8 квітня депутати Мукачівської районної ради зібралися на засідання. На порядку денному чимало важливих питань, зокрема, які стосуються передачі майна, а саме Нижньоворіцькій сільській раді, Воловецькій селищній раді про списання заборгованості, строк позовної давності якої минув. Також вносили і пропозиції. Прошу включити до порядку денного, ставити на голосування включення питання про програму і фінансування програми підвищення ефективності виконання повноважень органів виконавчої влади, тобто підтримка районної державної адміністрації на суму 1 901 700 000, тобто це розшифровка. Значить, про програму забезпечення рішення суду. Є рішення суду, яке не оскаржується, вимагає негайного виконання, інакше от заблокуються рахунки адміністрації, виконавчою службою, відшкодування фізичної особи, понесених втрат при епідемії. Це на 197 тисяч гривень програми плюс фінансування. Також до районної ради звернулися ветерани АТО. Я прошу включити в порядок денний, значить, від ветеранів АТО, яких ми зараз шановували, вони просять розглянути на найближчій сесії Мукачівської районної ради питання щодо виділення 50 тисяч гривень їм на реалізацію проєкту «Будинок ветерана». Вони бажають трошки облаштувати собі приміщення для заняття фізичним вихованням і реабілітацією. Говорили на засіданні і про медицину, зокрема, що стосується приймального відділення в Воловці. Є звернення Воловецької селищної ради виділити кошти 620 тисяч гривень для фінансування робіт по об'єкту капітальний ремонт благоустрою приймального відділення. Як ми знаємо, 18 мільйонів гривень держава вже виділена закупівлю обладнання, 7 мільйонів гривень на ремонт приймального відділення. І фактично для того, щоб приймальне відділення змогло функціонувати в повному обсязі і ефективно, потрібно просить на благоустрій виділити 620 тисяч гривень. Робота депутатів упродовж засідання була злагодженою. Всі питання вдалося розглянути. Депутатський запит до Держлісагенції України і до управління лісового і мисливського господарства. Питання стосується державного підприємства «Воловецьке лісове господарство». Справа в тому, є у мене інсайдерська інформація, що це підприємство планує приєднати до Мишівського лісгоспу. На мою думку і на думку жителів громади, працівників лісгоспу, це створить проблему у тому плані, що це бюджетне утворююче підприємство Воловецької селищної ради, і у випадку приєднання його до Пустського вже нового утвореного району, ми втратимо у себе в Мукачівському районі це підприємство, яке є, і плюс отримаємо збитки по Воловецькій селищній раді. Тому у мене є прохання включити мій депутатський запит. На кінець засідання депутати подякували один одному за плідну роботу та співпрацю.